YouTube опинився під загрозою через новий закон ЄС. Компанія Google, яка керує веб-сайтом, оголосила, що відеохостинг може почати надмірно блокувати контент, щоб обмежити юридичний ризик. За зміни, що стосуються законодавства ЄС про авторське право, члени Європарламенту мають проголосувати найближчим часом. Ризик можуть становити навіть дуже короткі фрагменти з медіа. Найбільше суперечки викликали стаття 11. Згідно з нею, аби використовувати матеріали ЗМІ, користувачі мають отримувати окремий дозвіл або навіть сплачувати цим медіа гроші за демонстрацію їхніх новин користувачам.